10 найкрасивіших та найталановитіших представниць хмельницьких шкіл віком від 13 до 17 років взяли участь у захопливому змаганні розуму, краси і таланту. 31 січня у приміщенні міського будинку культури обрали найдостойнішу у конкурсі «Міс Скул 2013». Вразити журі дівчатка мали не тільки красою, а передовсім глибоким знанням та талантами, які й мали проявити під час конкурсу. За словами одного з організаторів дійства Сергія Щербанюка, конкурс на найкрасивішу школярку кардинально відрізняється від інших конкурсів краси. Ми не пропагуємо сексуальність, ми пропагуємо інтелект, вроду і, власне, моду на ерудицію, моду на навчання, моду на шкільну форму, моду на здоров'я, моду на сміливість. У залі байдужих не було, адже юні чарівні конкурсантки гідно представили свої школи, неодноразово підтвердивши, що їхня зовнішня краса гармонійно поєднана із такими важливими надбаннями, як розум, освіченість, любов до мистецтва і творчості. Дивували глядачів своєю винахідливістю, артистичністю та оригінальністю. Грали хітріани, показували фотографії, співали і танцювали. Але родзинкою вечора стало інше. У цьому році було дефіле у шкільних формах, як ви вже могли самі бачити. Дівчата всі справились, всі шкільні форми були неоднакові, як ви могли бачити. Дівчата знайшли підхід, дуже креативно все це зробили. Так що ізюмінка вечора – це була дефіле в шкільних формах. Марині Круть, минулій переможниці конкурсу «Міс Скул», прикро прощатися з короною. Минулого року конкурс не відбувся, тому трофей був її власністю 2 роки. Але титул найкрасивішої так просто віддавати не збиралась. Оскільки дівчина знаходилась в складі журі, оцінювати конкурсанток намагалась досить критично. Ніхто не знає, напевно, як це воно вигравати в таких конкурсах такого самого роду. І, напевно, мені буде найбільш видно, що і коли, і як дівчина не так зробила, і як вона підготувала до цього конкурсу. Тому я думаю, що це буде сьогодні критично. За словами Марини, найголовніша якість, якою має володіти переможниця конкурсу – оригінальність. Вона повинна бути оригінальна. Оригінальна в всіх жанрах. Вона не повинна бути тільки красива, а розуму в ній не повинно бути такого, як щоб він з'являвся. Повинно бути і розум, і краса. Тобто все в комплексі. Тому що для мене взагалі поняття краса – це не тільки зовнішній вигляд. Незважаючи на велику кількість репетицій, юні школярки до конкурсу готувались з натхненням. Тому результати очевидні. Так, справді, репетицій проходило дуже багато. Було важко в тому плані, що часу практично нам не вистачало, можливо, доробити те, що ми хотіли, але дуже багато ми відкрили дійсно дівчат талантів, хто співає, хто танцює. Дівчата всі дуже талановиті і, по суті, вони справились з тим завданням, яке ми їм запропонували. Конкурс для кожної з учасниць не пройшов дарма. Це неабиякий досвід, можливість пізнання для себе чогось нового, досягнення нових висот. Такого досвіду я ще не мала, це перший мій конкурс краси. Я дуже рада, тому що досвід реально класний. Я дякую всім організаторам, дівчатам, тому що така школа виживання, можна сказати, серед дівчат, вона потрібна кожній з нас, кожній дівчині. За рішенням журі титул переможниця конкурсу «Міс Скул 2013» отримала учениця першого колегіуму 14-річна Ліза Гуцалюк. Дипломом нагороджується переможниця в номінації «Міс Скул 2013» в конкурсі краси серед шкільної молоді Ліза Гуцалюк. Титул першої віце-міс дістався учениці 6-ї школи Марії Василенко. Другою віце-міс стала ліцеїстка Валерія Полудняк.